До урочистості були готові ще об 11-й. Забирай. 21-річний Сергій служить у 137-му Одеському окремому батальйоні морської піхоти третій рік. Зізнається, обрав ці війська спонтанно. Не жалкує. Сьогодні хлопець з товаришами змінить колір беретів. Колір – це не головне. Головне – це товариші, які є. Морська піхота – це дуже здорова сім'я, яка вона об'єднує нас. І нормально проживемо. 100 років вже в морській піхоті, що вже 100 років вона в нашій Україні вона присутствує, що вже через навіть 100 років вона ще досі в нас в даний момент є. От що воно для мене значить. Серед піхотинців є дівчата. Старший матрос Юлія Ширяліна працює медичною сестрою в 36-й окремій бригаді морської піхоти. Сьогодні дівчина отримає свій перший берет. Тиждень тому склала іспити. Там треба по воді пройти. Також треба там, якби, дим, зриви, весла, по болоті проповзти, то теж так добре. Для мене це означає, що я справжній морський піхотинець, так як я на нього здала, потом і крові. Олександр Тарасюк родом з Вуцька, учасник операції Об'єднаних сил. Про те, що піде у морську піхоту, не сказав нікому. Батьки дізналися, коли був час від'їжджати. Хлопець розповідає, пишається тим, що морпіх. Для мене це гордість. Я горжусь тим, що я морський піхотинець, ось, уже 2 роки, проходили зону АТО, добре вийшли, майже без втрат. Морська піхота, можна так сказати, і у морі, і на землі, і у небі, ось, ми найкращі. Після кількох годин очікування Петро Порошенко прибуває на Нижню набережну на командирському катері. Сьогодні і українська морська піхота змінює колір своїх беретів. Усвідомлюю, що цей процес є дуже непростий, бо зачіпає пам'ять, зачіпає особисте почуття багатьох, хто в різні часи пов'язав свою долю з цим родом військ. Так вважаю, що згадані зміни вже давно назріли і поставлені перед нами самою історією і російською агресією проти нашої держави. Зберігаючи чорні берети на почесних місцях вдома, на почесних місцях в музеях, визволяти Україну в ході операції Об'єднаних сил, морська піхота однині буде в новому однострої, що відрізнятимуть елітних воїнів, готових нищити окупантів на морі, на суходолі, в повітрі. Після отримання беретів – церемонія вручення бойового прапора командуванню морської піхоти. Гранатна група, правлюча вперед. Рухом! Гарант підписав указ щодо зміни дати святкування Дня морської піхоти. Відтепер його відзначатимуть 23 травня. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.